ходили з нами на спацир. Татова мама, бабця наша Юля. Ходила завжди на прогулянку, ходила. Найбільше ходила на високий замок. Все, хто казав, що високий замок через озеро на Загребель. Це замок той старий, він, ну як він був побитий, але ще оціліли, сходи були оціліли, валеви таких великих зовсім не були розбиті, оціліли, то Коля все вилазив, на них сідав. То таке, ну, таке гарне було, так сходи кінчаються наверху, там два леви стояли. Гарно було, там дуже грубі були дуби, липи, то бабця з собою брала гойдовку, прив'язувала до тих дерев і ми собі гойдалися там. Ну, вирішили батьки, що я вже була така трошки доросла, як для дитини, десь мені було там біля 6 років, що мене треба охрестити. Так таємно, його ввечері, це було холодно, пам'ятаю, сніг був такий. Хрестили мене і мого троюрідного брата Степана, якому десь до року було, значить. І мені так це страшенно подобалося, що мені треба було вивчити ціла вірою. Таке відчуття такого дуже доброго чоловіка і дуже з почуттям власного, з почуттям гумору дуже. Тому що він якийсь такий жарт видав, щось там, не знаючи його, ну, вирішили, що то може, щоб десь щось не сталося, тут якесь прийняття зробили, його не запросили. І він якусь таку фразу сказав, яка мені запам'яталася, що я за вас кшеп приливали, а ви мене навіть на жарці не запросили. І потім родина десь тиждень не годна була прийти до тями, що певно то зробили зле. Зі зброєю. Тернопіль був повний завжди рештків набоїв. Ми завжди їх десь знаходили, ставили на таблетки, продавали такі таблетки сухого спирту під якусь лавочку. Відходили на 3 кроки і дивилися, як воно вистрілить, як воно розірветься і куди полетить куля. Це така була наша забавка. Ну, до війни то як таких дитячих садків не було. То називалися захоронки, де були діти-сироти. Ну, але якщо міщани, хто бажав давати своїх дітей, як поляки, так і українці, то давали. Чому давали? Тому що там вчили. Віршики розказувати, танцювати, багато дечого вчили. Як святкувати свята, як себе поводити, як кланятися, вітатися старшим, як себе взагалі, от як ти меншого бачиш, а він плаче, що йому сталося, то значить треба підійти помогти. Були такі виховні різні, а от то все було так не примусово, а в грі і так все. Ну а там законичі, як польські, так і наші. Я, наприклад, ходила, то називалося шкілка, ну як репетиції робили, вчилися, а потім виступали в міщанському братстві. На Миколая, на свято тата, на свято мами, на свято сестри-виховательки. То все, ми віршики відповідні вчили, все гарно було. Дуже гарно, найкраще було Миколая. Зорієнтуватись можна з двору, бо там ще досі є та колонка качати воду. Зберіглась, єдине, що зберіглось, була ще мур такий навколо тюрми. Там тюрма була, наскільки я так пригадую. Оці перші спогади, така комунальна квартира була, загальний коридор, от двері були до сусідів скляні. Колись, пам'ятаю, знайшли міну таку з хвостиком, яку зараз на АТО використовують такі самі. Кинули в вогонь. Добре, що прийшли старші вчасно. Так би я тут вже нічого не розказав. От. Була така гра, пам'ятаю, називалася «Гра в пекаря». Чому вона так називалась? Поняття зеленого не маю. Була дуже специфічна. Ставилася бляшана банка. Бралася якась палка, ліпше всього від швабри, довга. З носка кинути вперед, шпурнути. Потім, пам'ятаю, за нею бігалося, потім якось там були якісь градації. Потім, одним словом, ту банку треба було залізну збити. То якось на команди ділилось. Я вже забув деталі, але пам'ятаю, що в тому бавилися. Що то вуличники, діти, які бавляться на вулиці, це є вуличники. А діти порядні, мають подвір'я, мають хату, але не вулицю. Вулиця ще нікого не виховала на добре. Ну, це... Він жив в першому під'їзді, на першому поверсі, в нашому будинку, номер 39. А батько його
працював десь на вторметі. А на втормет здавали всякі речі. Ну і ми там паслися досить часто, всякі цікаві речі для нас були. Ну, наприклад, монети ми знаходили там дуже багато. Там ящиками монети були. От, ми жменями набирали п'ятаків царських, копійка. Ще ви навіть не можете уявити собі, що навіть пів копійки було. Одна-друга копійки. От, ну і ми набирали цих монет, і паралельно Алік знайшов ящик з корпусами лимонок. Ну і він штук 5 десь поцупив. Найбільше запам'яталися, це ранні, рано весняні ранки із тими цвітущими деревами і сливами. Це незабутнє. Ну а ще крім того, осінню тепер тої димки нема. Така димка була, коли почалася жнива, починалися, і над озером така димка йшла від жари такої. Тепер тої димки не видно навіть цілком. Щось пропало, то не знаю, з чим це пов'язано, але того нема зараз. Тоді, коли ми прийшли, то він на другий день вирядився, вдягнув воєнний пояс, вдягнув гімнастерку. У нас школьна форма була така сама, як воєнна форма. Гімнастерка була і пояс був. От, вдягнув чоботи, знайшов каску і навішав гранат на цих пустих. Ну і ходить по дворі, якийсь там пенсіонер сидить, він взяв і зробив вигляд, що вирвав чеку і піде лавочку кинув. Якраз оце перед гастрономом це було, що на Островського 39. Ну то дядька як зірвало, Аліку сподобалось, він попробував проекспериментувати, парочка сиділа. Ну, Алік єлі-єлі втік. Після того він більше не жартував. Але мені здається, що от знаєте, я коли була маленька, то я дуже так себе питала цю, а то що? І от ми йшли по Тернополю, я вже, на жаль, зараз так дещо призабула, але я пам'ятаю, що вона мені казала, от ото, дивися, ото була кам'яниця Ярмовича, а то була така Леся Ярмович, що її страшно осуджували, бо вона не пішла до гімназії, а вона пішла до промислової школи. А ти розумієш, що то в дівчини були задатки такі, економіста. Вулиця Карпенка. Що цікаво, одним з моїх приятелів дитинства був Сергій Карпенко, власне, внук того Карпенка. Дуже гарно говорив українською мовою, вже родина хоч зі Східної України, зрештою, як і наша, всі говорили українською мовою. Дуже приємний був молодий чоловік. Колись ми, коли вже виїхали з Карпенка, ми зустрілися, каже, о, привіт, а я чув, що тебе, що ти помер. І через місяць його вбила машина, він випав з машини, проламало грудну клітку. І від 14 років він загинув. От така от історія. До речі, в нас в дворі ніхто не грав в футбол, всі грали пілку. В жаркий період року, влітку, майже кожного дня проїздила поливалка, поливальні машини і по площі, і по всіх вулицях, по центру по меншій мірі. От, і водою поливалися, асфальт поливався. І це ясно, що збивало жар, і воно було дуже приємно. Ну, а для пацанви то вже був повний кайф. Одяг у тільки труси, і перед полівалкою серед тих, а той ще спеціально на тебе направляє, щоб сильніша струя, от, старається збити тебе. Ну, що ми гралися таким чином з тими шоферами. Приємно було. Я намагався, власне, тоді лазив по Тернополю. Цікавий факт, весь Тернопіль був всіяний печерицями, центр міста. І ми займалися тим, що лазили, і навіть їх виколупували з-під асфальту, бо вони аж випирали. Ми знали, дітейська, де то є, ну, тепер би в житті того не зробив, бо то зрозуміло, отрута асфальт, але воно нам тоді страшно смакувало. І ми по вулиці, от Руські теперішні, по тодішні Леніна, по пляцу Собєскиго, там це площа Свободи, так? Ми ходили попід тими кущами, і, власне, чомусь воно росло на вулицях під асфальтом. І ми знали, де. Кожного ранку хотіли встигнути і назбирати. І ми смажили ті гриби і їли, саме цікаве. Тобто справжні лісові печериці були. А пізніше з'явилася нова гра в нас на вулиці. Такий у нас в Тернополі колись був Орест Трач. Він за збірну Тернополя грав по баскетболу. Він перший, каже, давайте поставимо слуп. На тому слупі поставимо щиток і там поставимо круг і будемо туди кидали. М'яч. Ну, от баскетболом я тоді познайомився так на дозу.
була можливість їм сісти за стіл, поговорити. Розмови, як правило, були антирадянські. Але, власне, це був вихідний день, і це була можливість просто зустрітися теж з колегами, десь побавитися, побігати.